Будівельники вирили між будинками на масиві Сонячний в Тернополі котлован і не попередили мешканців про початок будівництва, розповів тернополянин Андрій Навроцький. Котлован вирили на дитячому майданчику між вулицями 15 квітня 5 та Братів Бойчуків 3. Андрій Навроцький мешкає в багатоповерхівці поблизу. Розповідає, сьогодні зранку побачив тут техніку. Побачив людину, яка цим всім ніби займається, виходить, ну, і контролює процес. До нього підійшов, просив дати якісь документи, пояснення, що тут відбувається. На моє прохання мені чоловік зразу тиснув номером телефону, дзвонить до власника. Дзвонить до власника, ну, номер зайнятий, ніхто не піднімає. Відповідно, зразу перетелефонував поліцію. Поліцейські взяли в мешканців будинків та в представника підрядника будівництва пояснення. Коментувати ситуацію відмовилися. Вчора вечором ми зібралися і вирішили сьогодні оце все почати колотити, тому що то була майстерня, то було якийсь магазинчик, офіси, то якась будова. Паспорта так і немає на цю будову. Кажуть, що ще там рішається. Що рішається, не знаю. За великі гроші, певно, щось і рішається і рішиться. Але ми намірені не стояти осторонь, ми намірені воювати, бо це війна. Це війна. І в першу чергу возмущає те, що художня школа рядом, дитяча площадка знищена наполовину. Представник фірми-підрядника будівельних робіт, яка вирила котлован, Андрій Смашний, назвати фірму, яка проводить роботи, не захотів. Розповів, що роблять. В даний момент переносимо водяну трубу, на якій в майбутньому буде тут поставлений двохповерховий невеличкий будиночок, скажімо так, комерційного призначення, але він згідно документів, згідно проєктної документації був на водяній трубі. То ми в даний момент переносимо водяну трубу, даємо можливість водоканалу доступу до їхніх водяних робіт. В такій глибині знаходиться труба, і щоб неї достати, її треба було глибше викопати. Документи, дозвіл на початок робіт є, дозвіл на початок перенесення труби є, погодження з міською радою є. Документація вся повністю є на руках. Вже починаємо огороджувати і огороджуємо в даний момент, але враховуючи мешканців, які вночі прийшли, порозбивали все, позбивали, побили. Тобто всі документи всім мешканцям я показую. Тобто ніхто нічого не скриває і говорить, що тут буде, яка зараз проводяться будівельні роботи. Адвокат Віталій Вітів розповів, паспорт забудови має бути встановлений перед початком будівельних робіт. Андрій Смашний каже, дозвільні документи на проведення будівельних робіт замовник покаже жителям будинків на зборах сьогодні о 20:30. Тарас Бурак, Софія Савчук, новини на Суспільному. Тернопіль.